Шестирічна Софія цього року йде до школи, вміє читати та писати. Зараз вже спокійно розповідає про те жахіття, яке їй довелось пережити. Я не спала, почула, що баба плаче, я хотіла вийти, а там був прийде дим. Я назад вернулася у кімнату, а потім якийсь дядько розбив вікно і мене витягли. Дитина у будинку була сама, матір з старшим сином поїхали по ягоди. Прабабуся поралась на городі. Побачила, як з вікон йде дим, прибігла до будинку і стала кликати на допомогу. Я про дитя не забула, аж у тому куточку диван стояв. Люди милі, я вийшла, нема нікого, ні в цю сторону, ні в ту сторону. Я голосю, кажу, голосю, нема ніде нікого. Охди стали помаленьку, вже сусіди, ще хлопці стали вже збиратися. Звістка про пожежу миттю облетіла усе село, дізналась і мати дівчинки. Вони пішли по черниць. Я вже була в лісі, до мене подзвонили, що хата горить. Я не пам'ятаю цього пожару. Я просто не могла, я стояла, мене як дерев'яну посадили, мотоциклом мене хтось привіз. Знаєте, я навіть не знаю, хто мене привіз. Я знаю, що я приїхала сюди, я зразу відключилася. На щастя, не розгубились люди, які збіглися на крики. Серед них був Олександр. На своєму мотоциклі він їхав на роботу. Побачивши вогонь, чоловік кинувся до криниці набирати воду. Втім, як назло, обірвалось відро. І чоловік змушений був бігти до сусіднього колодязя. Але це на щастя, впевнений Олександр, адже заплакана дівчинка виглядала з вікна, яке видно лише з дороги. Дитина була налякана, диму було багато. Я одразу вернувся назад, забігаю ось сюди, у це, у двір. Було два чоловіки возле вікна, один побіг доску шукати, яку, щоб вікно розбити. Я забіг якраз сюди і бачу, тут блок лежить. Я цього блока взяв, прибіг сюди, оце вікно розбиваю, вибиваю це вікно. Врятовану Софійку передали до рук медиків, сусіди та односельчани викликали пожежників. Вони мчали поліською жахливою дорогою. Майже 20 кілометрів до села Тишиця подолали за 11 хвилин, втім людям вони здавалися вічністю. Тож сусіди часу не гаяли і як могли рятували домашні речі погорільців. Вони все повиносили з хати, все що могли, вони в вогонь лізли. Саме більш вагонка була, дерев'яна вагонка лакована була, воно саме більш тут таки вигоріло, бо геть одна головишки. А тут таки стояла в їх кухня, да кухня, плітка все було. А це баня була в їх таки, душова кабінка, стиральна машина була, морозильна камера. Все було, все так, як для того. Воно все тут таки унічтожило все. Люди впевнені, саме холодильник став причиною пожежі. Але чому спалахнула нова техніка, це ще належить з'ясувати фахівцям. Тим часом пожежники вирішили нагородити мужнього рятівника дівчинки. Олександр, від імені керівництва головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області дозволь тебе нагородити грамотою за особисту мужність та героїзм під час порятунку дитини на пожежі. Враховуючи героїчний вчинок Олександра, наше керівництво буде подавати його на номінацію «Герой рятувальний крок». Нині погорільці оговтуються від шоку, ночують поки у родичів. Дерево на дах їм пообіцяли виділити у районній раді. Грішми на ремонт допоможуть односельці. Олександр себе героєм не вважає, каже, кожен так би поступив на його місці. Дякую, дядько. Велика рости і хай Бог тебе хранить.